Книга «Обережно ця книга може зробити вас багатшими», розділ 21. Назва «Здоров'я як акумулятор». Майже всі знають, що таке здоров'я і наскільки воно необхідне в нашому житті. Але не дивлячись на це, більша частина людей не намагається зберегти його і нехтує ним доти, доки, як кажуть, не припече. Якщо ви придбали цю книгу, ви свідомо хочете удосконалити і продовжувати або починати робити перші кроки до власної справи. Я підтримую вас. І в моїй книзі багато інформації, котра вдовольнить будь-якого читача. Але я також мушу наголосити на здоров'ї. Коли ми цього питання торкались на семінарах, люди здивовано казали, а навіщо нам це? Семінар на тему самовдосконалення, а ми говоримо про здоров'я. Нам з вами зрозуміло, що тоді лише цей діамант нашого життя приносить щастя, від щастя, коли тіло і душа перебувають в гармонії. І знаємо, що працювати над собою і самодосконалюватись, коли підводить здоров'я, непереконлива мотивація. І звісно, це гальмує або ж взагалі зупиняє підйом до вершини. Саме тому цей розділ буде присвячений здоров'ю. І першим маленьким кроком, що найголовніше, йти йому назустріч. Люди, які на семінарах були здивовані, що ми вивчаємо цю тему, врешті-решт занотували більше за інше. Мені справді було дивно, як ставлення людей до власного здоров'я включає таку захисну реакцію. Тому давайте і ми з вами не будемо поглиблено торкатись процесів життєдіяльності, а просто розглянемо основи корисності праці над своїм організмом. Чому розділ називається «Здоров'я як акумулятор»? Все дуже просто. Кожен із нас коли-небудь використовував таку собі штучку під назвою акумулятор. І звісно, як він працює, нам також відомо. Експлуатація акумулятора залежить від його початкового виготовлення, від його подальшої експлуатації. Давайте уявімо, що ми придбали новенький акумулятор, і у кожного є досвід власний його початкового зарядження. Хто, щоб він довше працював, спочатку розряджає, а потім заряджає його повністю. Дехто використовує іншу методику, зарядивши його повністю і розрядивши впродовж декількох разів. Ми бачимо, що все просто, методика схожа. Просто хтось робить так, а хтось по-інакшому. У вас виникає запитання, як же заряджаємося та перезаряджаємося ми, люди? Відповідь дуже проста. Уявімо, що наше здоров'я – це своєрідний акумулятор, який ви отримали для експлуатації. І щоб ним користуватись, вам достатньо просто це робити. А що ж робити, коли акумулятор послаблюється? Хоч у більшості людей це питання не виникає. І вони чекають до повної розрядки, або ж до мінімуму. Коли вже забули? Де взяти цей зарядний пристрій? Невже вони не цінують свого здоров'я? Запитайте тверезу і адекватну людину, чи вона любить своє здоров'я. Вона впевнено відповість. Звісно, що так. А коли запитати, що вони роблять для того, щоб зберегти свій організм здоровим? Частина починає довго думати і, звісно, відшуковує справи, які вона вважає корисними, або просто десь отримала цю інформацію. Це більшість людей і думки в них схожі. Тому давайте спробуємо виділити погляд на успішних людей, які виступають за гармонійне поєднання здорового тіла і матеріального блага. Успішні люди чудово розуміють цінність скарбу під назвою «здоров'я», тому вони так бережуть його. І чи насправді це необхідно робити? Коли я спілкувався з одним мільйонером, який вибудував надзвичайно гарну і високоприбуткову систему на території однієї країни, він розповідав, що бізнес в нього працює. І це відчуття, що бізнес допомагає людям, давало йому більше задоволення, ніж фінансові потоки, які пливли до нього. Звучить дивно, але, як кажуть, у багатих свої примхи. При спілкуванні з ним я дізнався, що він повністю підтримує і любить здоровий спосіб життя. І може проводити його на якісному рівні завдяки фінансам, які надходять у вигляді пасивного доходу від бізнесу та інвестицій. Я чудово розумів, що ця людина будує своє життя так, щоб гармонійний розподіл фінансів, а саме її стабільності та й здоровий дух у тілі були на одному рівні. І коли я запитав, скажи, а що для тебе все-таки є пріоритетом? Він, задумуючись, відповів, звісно, здоров'я. На питання чому, він відповів, все просто, в мене є формула, котру я використовую в житті. Це здоров'я плюс добре самопочуття плюс самовдосконалення дорівнює успіх. Звісно, формула на перший погляд дуже проста, але він пояснив мені кожен пункт. Я зрозумів, що вона насправді важлива для кінцевого результату, просто необхідна. Те, що він розповів про кожну складову цієї формули, я зараз і перекажу вам. Ця інформація
і справді дорожча за скарб. Вирішувати, звісно, вам, любий читачу, що для вас найважливіше, а для нього найперше – це здоров'я. Під ним він розуміє те, що є основою успіху. Більшість успішних людей насамперед завдячують різним рисам характеру свої успіхи. Але все ж будувалося від самого початку з бажанням досягнути успіху, і здоров'я для цього дуже важливе. Коли людина себе почуває втомленою і нездоровою, бажання заробляти більше, звісно, присутнє, але на перший погляд дуже далеке від реалізації. Він розповів історію про друга свого дитинства, котрий був любителем велосипедного спорту. Брав участь в змаганнях, виступав за школу, за місто. Все було добре, але себе не беріг. Коли його просили вдягнути шолом і наколінники, він часто відмовлявся. Для нього це було не круто. І він заради хизування просто ігнорував ці поради. Він і справді був одним із кращих. Вигравав перегони за перегонами. Коли мій друг з ним спілкувався і радив, щоб він не ігнорував захист під час перегонів, бо це небезпечно, та й зберегти здоров'я нічого не коштує, а лікування просто виштовхне його зі світу перегонів, та й потребує грошей. Кажуть, що знання нам приносять досвід. Сталося так, що перегони розпочалися після дощу, і багато велосипедистів і товариш мільйонера також впали і травмувалися. Цього разу велосипедист таки одягнув шолом та інші захисні аксесуари, що зменшують ризик при травмуванні. Тому він просто звалився з велосипеду і шоломом проїхався по асфальту. Коли все закінчилось, позбігалися люди, а після недовгого обстеження виявилось, що всі живі. Його друг, який упав, піднявся і побіг зразу до велосипеда. Перевіривши, побачив деякі несправності після падіння та злісно відштовхнув велосипед. Він і далі не зрозумів основного. Якби не шолом, який йому порекомендував одягнути друг, падіння могло би бути фатальним для нього. Кому насправді було приємно, так це моєму другу-мільйонеру. Він радів, що все обійшлось. Так, а не інакше. Велосипед – це річ наживна. І здоров'я – життєвий скарб, без якого всі інші предмети, що роблять нас щасливими і здаються найголовнішими, як гроші, наприклад, відходять на другий план. Люди рідко усвідомлюють важливість здоров'я і цим ніби виправдовують себе. У мене і так купа справ, у мене немає часу на це, хоч завтра точно щось зроблю. Ці відмовки від турбот про власне здоров'я надзвичайно банальні та водночас працьовують як відгородження від оздоровлення. Ми з вами розглянули першу частину цієї формули. Давайте перейдемо до наступної. Добре самопочуття? Навіщо це нам? Ще й на другому місці у формулі. Що у ньому такого важливого? Наскільки воно виправдовує себе на шляху до успіху? Мій друг розповідає, що тут все просто. У вас було таке, що день почався зі стресу. Було таке, що ви так втомились, аж падали з ніг. Було таке, що ви відчували дискомфорт у всьому тілі. Уявіть, що це відчуття вас спіткало по дорозі до успіху. Уявіть, як важко людині його сприймати адекватно. Багато людей саме через самопочуття здає позиції або каже, що й справді тут нічого не вийде. І всі старання даремні. Що ж примушує нас так думати? Трапляється, що ми пробуємо щось розпочати і не виходити. І ми знову пробуємо і знову не виходить. Так що ж робити, щоб усе працювало? Контролюйте самопочуття. Так, саме контролюйте його. Якщо вам щось не вдається, внутрішній стрес і так дошкуляє, а ще коли себе заганяти в кут словами, це дуже важко, це нереально, це веде до поганого самопочуття. Коли організм отримав заряд неприємних емоцій, та ще й на додачу от такі от думки, то здатись дуже просто. А ось продовжувати розпочати найважче. Саме тому просто дійте. Наступним чином, якщо ви говорите щось і вам не вдається, скажіть собі слова, які вас підбадьорять. Наприклад, ох, я багато ж досвіду отримую я від цих невдач. А потім він мені знадобиться для досягнення моєї мети. Як добре, що в мене не вийшло з першого разу. Це було б везіння, і я б далеко не зайшов з таким мізерним досвідом. Ось так можна використовувати фрази, які нас стимулюють. Адже те, що ми думаємо, робить нас сильнішими у цій справі. Деколи це непомітно, але повірте, головне, захотіте використовувати накопичений досвід, і ви побачите, що бажання навчить вас, як діяти до бажаного. В деяких справах я успішно починав лише з третього разу, в інших – з четвертого разу. І це дозволило мені накопичити достатньо досвіду для власної успішності. Так, можете робити і ви. Коли відчуваєте себе здоровими і впевненими в перемозі, у вас буде просто ідеальне самопочуття,
для просування вперед. Як приклад, ми з вами пригадаємо мого друга Юру. У нього постійно було бажання мати власну справу. І все, що він робив для цього, це протягом року говорив, як буде класно, коли вона у нього буде. Час минав, і він працював на безпечній роботі, що приносила статок у його дім. А бачив у Юрі генератора ідей. З попередніх розділів ми з вами зрозуміли, наскільки сильно він хотів досягти успіху. Одного разу йому прийшла ідея відкрити у себе в гаражі автомайстерню і отримувати прибуток від неї. Час минав. Мало того, що час просто поїдав його ідеї, так ще й поява нової інформації про те, як важко будувати такий бізнес, просто вибила його з колії. На кожній з наших зустрічей він переживав міністрес, коли говорив про власну справу. Він не відчував у собі сили щось зробити і постійно шукав те, що його могло би зупинити. То якісь справи вдома, то поїздка тощо. Самопочуття його просто спадало, не сприймаючи цього бізнесу. Він не почував себе комфортно, коли говорив про нього. Улюбленою його фразою стала «Я наберусь досвіду і тоді почну». Коли ж я його питав, де він братиме досвід, то відповідь чув, що він поїде до друга в інше місто. А той знає, як все робиться. Час минав, а те, що він повинен кудись їхати, зовсім не спонукало його до дій. Він постійно був зайнятий переглядом телевізійних передач, відеоігор. Час минав. І коли його запитували, ну що, Юро, набув уже бажаного досвіду? Готовий працювати? На себе. Він відповідав, поїду пізніше, зараз справ купа. Він просто не відчував собі сил діяти. Він почував себе комфортно. А вийти з цієї території комфорту означає почувати себе нестандартно. А цього боїться не тільки Юра, але й частина людей, котрі живуть з нами на цій планеті. Давайте розглянемо кроки, які б дозволили Юрі досягнути успішного завершення розпочатої справи. Крок перший. Подивитись, для чого йому цей бізнес. Для задоволення, для прибутку чи для самоствердження. У будь-якому випадку, коли він би відповів на це запитання, його мотивація була би більшою. Крок 2. А саме, які кроки потрібно здійснити, щоб створити автомайстерні належний рівень і можливості. Крок 3. Які витрати потрібні для цього бізнесу, які гроші, доходи вона буде приносити при середній зайнятості. 4. Яка окупність проекту? Це дозволить чітко побачити, коли гроші, які будуть вкладені в цей проект, повернуться знову в його кишені. Крок 5. Вирішити, чи це буде активний бізнес, чи додатковий делегований. Це важливо для того, щоб зрозуміти питання кадрів і починати відкривати пошуки кандидатів на роботу у свою компанію. Перевірити знову відчуття, починаючи з пункту 1, це буде пункт номер 6. Так, саме перевірка відчуттів. Проблемою Юри є те, що не було упорядкованості в цих речах. І дії не відповідали тим, які реально можуть допомогти. Він шукав тільки проблеми, які можуть викликати бізнес. І дуже маленьку частку складали плюси, які були настільки маленькими, що в порівнянні їх із проблемами не давало позитивного результату. Як думаєте, любий читачу, яке може бути самопочуття людини, коли вона отримала стільки негативної інформації про перешкоди у створенні такого бізнесу? Звісно, що воно могло би бути кращим. Надія помирає останнє. Бездіяльність – це вірус, який руйнує надії. Завжди давайте собі відповідь на запитання, навіщо я це повинен робити. Якщо відповіддю буде те, що тоді здійсниться ваша мрія, ви зробите все можливе для реалізації проекту. І немає значення, створите ви великий чи маленький бізнес, вам по силі будь-який. Перейдемо до наступної складової – самовдосконалення. Навіщо воно нам і чи варто задумуватись над тим, щоб кожну годину, кожен день, тиждень самовдосконалюватись і розвиватись? Невже це так необхідно? І чому? Саме третє місце воно посідає у формулі нашій. Чим раніше ви спробуєте використовувати формулу, тим швидше відчуєте самі те, що там все розставлено по своїх місцях. Тільки досвід і практика дозволять зрозуміти важливість розташування складових саме в такому порядку. Що ж до самовдосконалення, то воно є важливим пріоритетом, і дехто навіть фанатично ставиться до нього. А саме його на перше місце, оминаючи своє здоров'я. Важко це повірити, чи ні, але коли людина почуває себе не дуже здоровою і некомфортно, виникає запитання, чи хочеться їй в цей момент розвиватись. От пригадайте, коли у вас була температура, то чи було бажання щось зробити саме в цей момент? Звісно, у більшості просто було бажання відлежатись, поспати. Дехто не знаходив собі місця. Цей приклад є досить поширеним.
але ефективно демонструє всю важливість здоров'я і хорошого самопочуття. А саме коли ці два складники є в нормі, ми відчуваємо бажання творити і поглинати більше нового. Мій знайомий розповів чудову історію про двох братів-близнюків, які були схожі за звичками і характерами. Вони росли разом і з самого дитинства звикли спілкуватись на теми, цікаві для них обох. І більшість інформації засвоювалися від батьків. І засвоювали всі суспільні правила, також за допомогою батьків. А батьки завжди бажають нам кращого і турбуються про нас. Настільки, наскільки встигають. І ось один чудовий день поміняв життя одного з близнюків, хоча самі вони цього ще не підозрювали. Був спекотний день, і після прогулянки парком він зайшов купити продуктів і натрапив у магазині на дівчину, котра займалася мережевим маркетингом, запрошуючи людей до невеликого стенду. Хоча те, що вона робила, його не цікавило, він просто захотів з нею поговорити. Як хотів, так і зробив. Підійшовши, почав розмову. І не підозрював, що ця зустріч змінить його життя. Та щось такого магазину переверне у русло бурних думок. Пам'ятаєте, ми обговорювали у розділі те, що корисно просто говорити так. Час минав, і все проходило просто. І невимушено. У спілкуванні були зацікавлені обидві сторони. Потрібне було просто спілкування. А дівчині новий працівник. І ось, обмінювавшись контактною інформацією, вони розійшлись, домовившись попередньо про зустріч. Час минав. Відбулася їх довгоочікувана зустріч на семінарі в структурі, де працювала ця молода дівчина, і семінар за семінаром він вивчав частково правила компанії, які мав працювати, і отримував частку інформації про самовдосконалення і мотивацію. Як виявилось, домашні його вже не сприймали по-старому. Для них він здавався занадто самовпевненим і активним. Був ще брат, який також не міг його зрозуміти, тому що нічого не тямав у досягненні великої цілі. І ці, так би мовити, уроки самовдосконалення, які він отримав, дозволяли йому розуміти більше і творити більше. Я б назвав його брата-везунчиком, бо він також відвідав ці семінари. І розмови за розмовами він подолав своє консервативне налаштування до успіху раніше. Подальшому це передалося й до сім'ї. Я це веду до того, що кожна хвилина може відкривати нам очі на шляху втілення наших мрій. І навіть тоді, коли ми цього не підозрюємо. Останнім і основним у нашій формулі був і є успіх. Це те, заради чого ми творимо все задумане. Коли ви запитаєте людину, що для тебе успіх, для кожного це буде зовсім інша призма погляду. В більшості випадків поняття успіху входить в досягнення мрій та мети, які ми собі формуємо і досягаємо. Комусь потрібно більше часу, комусь менше, а основа залишається. Тому, любий читачу, саме завдяки цим простим навикам і формуванням я перевірив на власному досвіді, що все працює, та ще й кожен день перспективніший за минулий. Розуміючи це, творіть і аналізуйте кожен ваш крок. І цього достатньо. Успіх прийде до вас тоді, коли ви йтимете йому назустріч. Кожна пауза вас відштовхує. Недотримання планових кроків відкидає назад. І деколи настільки, що влитись знову вже надто пізно. Тому бережіть кожну хвилину. Інвестуйте її в себе. Геніально просто. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».